Що буде, коли вести бізнес без реєстрації? В теорії це знають, напевно, що вже всі, тому що податкова опублікувала велику кількість новин, які саме штрафи. Але що відбувається на практиці, я розповідаю у цьому відео, зібравши велику кількість судових рішень і проаналізувавши їх для вас. Кому цікаво дізнатися, обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, бо простими словами розповідаю, що є насправді в судовій практиці. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, а контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Нещодавно податкова повідомила, що за ведення бізнесу без реєстрації передбачений штраф від 17 до 85 тисяч гривень. І справді цей штраф є, передбачений у статті 164 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Більше того, податкова справді може за нього накладати штраф, а саме, якщо бути конкретним, не штраф накладати, а фіксувати факт порушення протоколом і збирати докази порушення. Вже ці матеріали податкова передає в суд, і суд своїм рішенням може прийняти постанову про те, чи карати людину, чи не карати. Спеціально для вас я переглянув понад 150 судових рішень і зібрав найбільш показові для того, щоб проілюструвати, що насправді відбувається з цією статтею та наскільки часто людей карають за 164 статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також, до речі, хочу вам нагадати, що зовсім недавно на своєму каналі я зняв відео про те, чи накладають реальні штрафи за перекази на карту при оплаті послуг чи товарів. Кому цікаво переглянути, обов'язково дивіться за посиланням в підкастці. Відео вийшло досить цікавим та його переглянуло вже досить багато людей. Насправді, скажемо так, аналізуючи поточну судову практику, дуже складно уявити, як податкова в реальності збирається штрафувати підприємців за 164 статтю, за те, що вони ведуть якусь там незаконну діяльність в інтернеті, чи десь в такій площині, яку важко поміряти і важко когось взяти просто так на вулиці за руку. Хоча судових справ є справді досить багато по цій статті, але більшість з них взагалі просто закривають через те, що інспектори неграмотно оформили протокол. А ті, які не закривають, вони є досить абсурдними, тому що, наприклад, хтось визнав свою вину, або вина була дійсно досить очевидна. Давайте і розглянемо ці судові рішення. Наприклад, є судове рішення, де людину притягнули до відповідальності за те, що вона здійснювала вантажні перевезення ціною 58 гривень. Як це відбулося? Їде машина, їх зупиняє поліцейський і питають пояснення в пасажирів. Розкажіть, чому ви всі їдете разом? Пасажири, звичайно, що чесно признались, що вони оплатили послуги перевезення в розмірі 58 гривень і їдуть в свою точку призначення. Водій сильно заперечувати не став і отримав свій законний штраф 17 тисяч гривень за незаконну підприємницьку діяльність. Суд це підтримав. Тобто, як бачите, ситуація номер один досить абсурдна. В принципі, водій сам все визнав, суд це підтримав, тому штраф відбувся. Але рухаємося далі і дивимося, чи є якісь реально цікаві справи, можливо, десь накладають штраф за переказ на картку або штраф за бізнес в інтернеті. Все це точно буде в цьому відео, додивляйтесь до кінця. А, і до речі, в описі під цим відео є всі судові рішення, про які я розповідаю. Тому, якщо вам цікаво почитати в тексті цей абсурд, теж можете перейти за посиланнями в підкасті. Є багато в реєстрі справ, де магазини, які незаконно, без ліцензії, торгують алкоголем або тютюном, намагаються притягнути до відповідальності за 164 статтею Кодексу України про адміністративні правопорушення. Насправді ці справи далеко не заходять по тій причині, що 164 стаття, вона не відображає суть цього порушення. Є спеціальна окрема стаття, за яку треба карати таких підприємств, які торгують без ліцензії. Не 164 стаття, і суд це каже. Це не та стаття, за яку я можу притягнути винного до відповідальності, тому закриваю справу. Також є і статті, де за 164 статтею намагаються притягнути підприємців, які порушують карантинні вимоги. Аргументація суду та сама. Слухайте, для карантинних вимог і штрафу за їх порушення є спеціальна стаття. За 164 карати не будемо, хочете, карайте за іншою, але зараз ми справу закриваємо. Насправді, додивившись до цього моменту, виникає питання. Стільки людей, які торгують в Інстаграмі чи в інших соціальних мережах? Стільки людей, які торгують в OLX? Де ті цікаві справи, де тих людей, які без реєстрації торгують, притягують до відповідальності? Їх взагалі притягують до відповідальності?
Ви знаєте, я насправді старався дуже ретельно знайти справді цікаві справи, де таких людей пробують притягнути до відповідальності, але стаття 164, тою, якою лякають податківці, це не та стаття, яка є супервеликою панацеєю і проблемою для таких підприємців. В них є набагато суттєвіші проблеми з фінансовим моніторингом, з дорахуванням податків. Це я вже розповідав в інших відео, можете дивитись по каналі. Але все ж таки, одну справу я знайшов, де податківці намагаються притягнути до відповідальності особу, яка торгує в Інстаграм своєю випічкою. Що було в справі? Відповідно, податківці переглядали Інстаграм, подивилися, що хтось торгує випічкою, ідентифікували якимось чином цю особу, можливо, попросили якісь реквізити в неї, вона самостійно їх дала чи якось так, і відповідно склали протокол, зробили скріншот Інстаграм-магазину і відправили це в суд. Суд отримав ці матеріали, але, ви знаєте, до відповідальності особу не притягнув. Мотивував це тим, що є, можливо, факт те, що особа намагається продати, але нема факту системності. Тобто, де доказ того, що цією особою було більше, ніж 3 рази протягом року продано ці тістечка, які вона випекла. Відповідно, цього податківці не долучили, і суд справу на цій основі закрив. Є, до речі, іще один приклад, де намагаються накласти штраф за бізнес в інтернеті. Зокрема, є судова справа, де зупиняє поліція машину, в ній видно, що є пасажири, і цих пасажирів допитали, що ви робите. Пасажири з радістю повідомили, що в Вайбері, в інтернеті, в групі «Підвези» вони написали оголошення, що їм потрібно машину, яка підвезе їх в конкретну точку. От цей водій зголосився, що він їх підвезе. Цей водій, який дійсно підвозив цих людей, особливо вини не заперечував, тому, в принципі, поліцейські склали протокол і передали до суду. Ну, а суд вже, відповідно, наклав штраф, бо заперечення особливого не було. Тобто, давайте зробимо з вами глобальний висновок. Насправді, цікавих судових справ по 164 статті, яку так афішують податківці, нема. Реально, ця стаття – це не є велика проблема для підприємців. Є набагато більші проблеми з касовим апаратом, з фінансовим моніторингом, з донарахуванням податків. Стаття 164 не входить в область таких суттєвих проблем, оскільки реально, як ми бачимо, по цій статті карають виключно тих, кого можуть зловити отак от за руку на вулиці, запросити якісь пояснення в тої людини. Вона зазвичай від цього пресингу і від цієї ситуації сама признається, і тоді її оштрафують. Крім того, щоб ту людину оштрафували, треба ще, щоб інспектор, який зловив людину на вулиці за руку, правильно склав протокол і правильно зафіксував суть порушення. Бо навіть коли він дійсно це порушення побачив, але неправильно зафіксував, в судах справа все одно розвалювалася. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним. Ви змогли дізнатися про реальну практику по статті 164, де карають підприємців, ну або не карають, так як у нас вийшло. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому відео. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та змогло допомогти, тому ставте йому лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні ролики, а попереду ще багато цікавого. Тому побачимось з вами в наступному відео.